Росіяни вчора безпідставно заявили про те, що вони забороняють в'їзд українським вантажним автотранспортним засобом на територію Росії. Україна щойно звернулась нотою до Російської Федерації з вимогою невідкладно пояснити, чому це сталося і на підставі чого Росія прийняла таке рішення. До того моменту, доки Росія не дасть чітку відповідь і це питання не буде врегульовано, тимчасові транзитні дозволи, які були видані російським вантажівкам, є призупиненими. Я вимагаю від Російської Федерації не просто пояснень, а зняття незаконного рішення щодо заборони перевезення і пересування українським вантажівкам територією Російської Федерації. Зухвала і неадекватна поведінка Російської Федерації, яка порушує всі норми міжнародного правила і всі стандарти, провокує подальші кризи. Тому російський наступ в Грузії, незаконна анексія Криму, захоплення Донецька і Луганська, відправлення російських військ в Сирію – все це є одним ланцюжком порушення міжнародного права. В тому числі і порушення авіаційного простору Туреччини, і постійне порушення авіаційного простору країн-членів НАТО.